Татобригорської Свято-Миколаївської церкви на молитву приходить понад 30 парафіян. Серед них – Надія Хоманець. До церкви у селі ходить 12 років. Каже, її дивує позиція церковних служителів у Москві. Дуже тяжко дивитися на те, якщо бачимо по телевізору, що Кирило освячує танки, які йдуть вбивати наших дітей, наших солдатів. В опитуванні про перехід до Української помісної православної церкви взяли участь 231 житель із 500. За словами парафіянки церкви Ніни Хорошевської, двоє осіб висловились за збереження тут церкви Московського патріархату. 6 осіб утримались від відповіді. Ми вирішили, що ми не будемо чекати, коли аж вручать томос. Ми будемо шляхом опитування, будемо знавати, що хоче громада. Ми знайшли 4 чоловіка, які погодилися обійти списками все село, розбили на участки. Ці люди пройшлися по селу, було записувалось ім'я за місцем проживання, прізвище, ім'я по батькові і дві графи. Хто хоче, щоб в селі була українська церква, православна церква України, як вона зараз називається, а хто хоче, щоб залишилася російська церква, так як ми вже знали, що законопроект вже лежить там і що вона має так називатися. Рішення про перехід далось важко, каже настоятель Доброгорської церкви Олександр Буланов. Прихожани рішили, я їх хочу. Прихожани вирішили, я їм за це дуже вдячний, тому що мені стало набагато простіше від думки, що ми перейшли у православну церкву України. Все вирішилось спокійно, мирно і тихо. Було всередині хвилювання про те, як все буде відбуватись, яка буде реакція з боку митрополита нашого Антонія. Я маю на увазі нової церкви та колишньої церкви Московського патріархату. Дякувати Богу, все було спокійно. Олександр Буланов додає, найближчі декілька місяців священнослужіння у церкві відбуватиметься на старослов'янській мові. Дуже складно з хором. Дуже складно з хором, тому що немає літератури українською мовою. Я українською мовою не розмовляю. Служитимо в цей час старослов'янською мовою, а прихожани з часом самі вирішать, які пісни-співи перекладати на українську. Можливо, вирішимо залишитися на церковно-слов'янській мові. Секретар Хмельницького епархіального правління в Хмельницькій області Української православної церкви Володимир Марущак у телефонній розмові каже, священники самостійно обирають, до якої єпархії входитиме їхня церква. Зараз 15 грудня відбувся собор. Як ви знаєте, 6 січня Українській православній церкві буде надано томос про автокефалію. Її дадуть юридичну назву, така як вона називається – Українська православна церква в Україні. І багато людей роблять зараз перехід і в Чернівцях, і в Житомирі, і в Вінниці, на Закарпатті. Кандидат історичних наук Юрій Блажевич розповідає, для об'єднання церков потрібно дочекатись ухвалення томосу. Ще нема томоса. А вже наперед п'ятирічку за 4 роки роблять. Тобто треба дочекатися найважливішого документу. Він буде скоро, буквально 6 січня буде вручений. І ми побачимо, що там записано, яка церква нормальна, як до нас буде відноситися Вселенське православ'я. Перехід треба готувати нормально на рівні держави, на рівні церков, на рівні священників, на рівні мирян, тобто вірян, які повинні і добровільно, і за згодою своєї і десятки, і громади релігійної вирішити ці проблеми і питання. Отримати коментар від представників епархіального правління Української православної церкви Московського патріархату ми не змогли. Анастасія Олексюк, Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.